Це буве, господарю до вашої хати, хочемо вам господарю, заколоть. Що бог наводився тебе, подалю від вас відходити і вожденного Ісуса будемо просити. Хсу ма велика, вословить ваше життя, щоб ви милі поживали і біди. У гавду днину в добрий час я зі двомі даю вас і з вечерою святою, з веселою колядою, хай колядочка лунає і сніжок виспокрає, хай ліг новий приносить хату, щастя і радості багато Христос водає.